Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з найкращим піном, на мою думку, з AliExpress. Він відповідає всім, в принципі, моїм потребам з пошуку дрібних цілей. Він стабільний. Зараз я вам це доведу на тестах. З тест-об'єктів це буде в мене дробина, накінечник, фольга та монетка. Що ж, перейдемо до тесту. Що ж, друзі, переходимо до першого піна. Це ось такий пін Шерксі. Шерксі 2. Я його придбав, тому що вважав, що він кращий з усіх, що в мене був. До цього був у мене Шерксі 1, водонепроникний, до 3 і до 3 метрів. Скажу вам відверто, він бачить краще мілкі цілі, ніж цей. Чому так, не знаю. Бачив такий пін у багатьох пошуківців, тому його і придбав. Ну і переходимо до тестів. Зараз просто так все відкладаю. Залишаю одну дробину. Вмикаю пін. І дивимось. Як бачите, на дробину він не спрацьовує. Навіть в притул. Ось так. Але ж ми так його не шукаємо. Бачите? Просто проводимо навіть ось так поверху, і він не спрацьовує. Ну, може, десь по центру там буває, але, як бачите, при пошуку, на жаль, не бачить. Це для того, щоб ви зрозуміли, що він таки працює. Виключаємо. Переходимо до іншого піна. Цей пін у мене був, він носиком не бачив, але я його відремонтував, можна сказати так. І тепер він, в принципі, має кращу чутливість, але, як бачимо, з дробиною теж носиком він ось не справляється. Але якщо десь посередині, то він ще його чіпляє. А так, якщо будемо зазвичай шукати носиком, ми його не побачимо. Виключили. Ну і переходимо до ось такого піна. Це Tian House якийсь TC110. Він трошки довго включається, але принаймні бачить. Зараз ще я з нього зніму носика. І як бачите, він бачить дробину. Тобто ним знайти реально. Дробина невеличка, що впритул, що боком, стабільно бачить. Виключаємо. Переходимо до іншої цілі. Фольга. Почнемо ж так само з нього. Трішки довго включається, але принаймні фольгу бачить чудово. Можемо навіть ускладнити ситуацію. Ми просто візьмемо не такий великий шматочок. І все одно він її чудово бачить. Беру ось цей пін. Як бачите, він просто сліпий. В плані фольги він сліпий. Зараз ще може улетіти. Тобто він його взагалі не бачить. Абсолютно не бачить, і це прикро. Тому що фольги в нас дуже багато на полях. Та й не тільки. Як бачите, монету бачить прекрасно. Просто чудово. Переходимо до Шерксі. Не бачить. Не бачить навіть впритул. Так, монету бачить. Фольгу не бачить. Що можу сказати? Це найкращий пін. Ось так виглядає. Найкращий пін за свою ціну. Його ціна
400-450 гривень на Аліекспресі. Сам ним користуюся, вам раджу. Реально класний, крутий пін. До речі, такий самий пін в магазині «Фортуна» коштує 1500. Можливо, там змінять якусь назву його, але ось дивіться по цій маркіровці, по цій маркіровці. Ви зрозумієте, що це той самий пін, тільки втричі дорожче. Зараз просто вам покажу, на які цілі дійсно спрацьовує. Спрацьовують ці детектори. Буду вже, дрібні цілі вже показувати не буду. Буду просто переходити до НАКа. НАК, як бачите, знаком, в принципі, цей справляється. Теж китайський. Ціна в нього в районі 700 гривень. Монету він бачить прекрасно. Трохи більшу дріб бачить уже краще. НАК бачить. В нього, в принципі, якби непогані характеристики. Чим він мені подобається, що він вімкнув і він вже працює. Аналогічно цей вімкнув. Все, він працює. НАК він бачить. Монету він прекрасно бачить. Навіть з гарної дистанції. За НАК я вам так не скажу. Як бачите, є недоліки. Чому, можливо, мені такий попався, але результати, як ми бачимо, показують інше. Ну і ось цей пін. Він трішки довше включається, але він все прекрасно бачить. Ним приємно користуватися. Він на спрацювання взагалі чітко все бачить з проходу на монету. Теж прекрасно працює. Ну, дроб фольгу я вам показував. Ось такий чудовий пін з Аліекспресу. Є найкращим, на мою думку. Борсук його теж оцінив. До речі, є в нього в комплекті ще ось такий чехол, що теж додає, в принципі, йому якби великий плюс. З недоліків цих всіх пінпойнтерів цей трошки довше включається, але працює стабільно з проходу, бачить всі мілкі цілі. Цей включається швидко, але, на жаль, більшість мілких цілей не бачить. Цей швидко включається, вимикається, але теж в нього є проблеми з мілкими цілями. Цей просто, ну, без, як кажуть, недоліків, особливо за його ціну. Кому сподобався відеоогляд пінів з їхніми характеристиками, з цілями, які майже ніхто не показує, так як піни, в принципі, мають бачити мілкі цілі, дрібні, особливо фольгу, особливо дріб і вістря, накінечники. Це однозначно, тому що такі дрібні цілі в нас забирають дуже багато часу. Вважаю найкращим піном Танхаус TC110. Хто мене в цьому підтримує, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все цікаве ще попереду.